Привіт, дорогі друзі! У цьому відео я вам розповім, чим потрібно обробити ваші томати, щоб запобігти захворювання, таке як фітофтороз. Ну і звичайно ж, якщо ваші томати вже захворіли, то розповім, як правильно вживати заходів щодо знищення цієї хвороби на ваших томатах. І коротко хочу сказати, що ж таке фітофтороз. Фітофтора – це гриби, які при певних погодних умовах селяться на томатах, викликаючи цим потемніння листя, а саме листя стануть коричневі або покриються бурими плямами. Стебло і плоди також побуріють. Відповідно, ви отримаєте або великий недобір вашого врожаю томатів, або взагалі не отримаєте ніякого врожаю. Якщо ви помітите це на ваших томатах, то терміново вживайте заходів, про які я вам зараз розповім. А використовувати ми будемо дивозасіб, який я вже використовую не перший рік і отримую чистий і великий урожай томатів. Без хімії. А для приготування робочої суміші нам буде потрібно наступні інгредієнти. В першу чергу потрібен буде йод. Це для того, щоб знищити фітофтороз. Головне, щоб він був свіжий. Також нам буде потрібно нежирне молоко, десь 300 мл. Зараз все докладно розповім, що для чого використовується. І звичайно ж до всього цього нам буде потрібна вода. На мій обсяг томатів, який я вам показував, знадобиться всього лише 5 літрів води. Але я вам розповім ще й кількість інгредієнтів, яку потрібно використовувати на 10 літрів води. Також ще забув сказати, нам буде потрібно шприць обсягом як мінімум 2 мл. А тепер давайте приступати до самого приготування. Йоду на 5 літрів води потрібно всього пів мілілітра. Якщо у вас нема шприця, можете накрапати 20 крапель. Спеціально для вас поміряв і полегшив вашу задачу. І обов'язково працюючи з йодом, надягайте гумові рукавички. Виливаємо йод у молоко, молоко не кип'ячене, потім перемішуємо до однорідної маси і додаємо отриманий розчин в нашу воду. Вода потрібна бути вуличної температури, не холодна. І ретельно перемішуємо. Потім заливаємо в оприскувач, але краще дати настоятися хоча б пару хвилин. Якраз поки розчин буде настоюватися, я вам коротко розповім, для чого потрібні саме такі інгредієнти. Йод виступає у нас в ролі антисептика. Якщо ви будете використовувати цей розчин для профілактики, то йод, крім того, що він захистить листя, а також самі плоди ваших рослин від розвитку і попадання грибка на них, також йод ще підгодує ваші томати. Хоч томати і не відчувають сильного дефіциту йоду, але він піде тільки на користь. І найголовніше, що він абсолютно не шкідливий для людини. Також, якщо ваші томати вже вражені фітофторозом, і ви будете використовувати цей розчин для лікування, то йод легко впорається з цими грибками і знищить його. Тепер другий компонент – це молоко. Для чого воно потрібно? Тим більше не сильно жирне. В першу чергу це буде як липучка. Молоко краще прилипає до листя, відповідно робить масляну плівку на листах. І тому що ще в цій плівці буде знаходитись йод, то він буде боротися з фітофторою, яка у вас вже є на листах, і також на стеблах рослин. І ця плівка буде ізолювати грибок від кисню. Відповідно, він швидше буде гинути. А для профілактики молоко запобігає саме попаданню грибка на листи і на стовбур ваших помідорів. Все, розчин настоявся, тепер можна його заливати в наш оприскувач. Тепер я покажу, як вірно оприскувати томати, щоб збільшити ефективність цього засобу. Оприскати томати бажано рано вранці або ввечері. Оприскувати потрібно як поверху листа, також і знизу листа. А ще й самі плоди томатів і стебло, щоб молочна плівка покрила усю рослину. І якщо ви потрапляєте на ґрунт, то нічого страшного. Це навіть добре. Тим самим ви за допомогою йоду знищуєте грибок, який знаходиться на самому ґрунті. Я вам давав рецепт приготування такого розчину на 5 літрів води, а тепер розповім, скільки потрібно додавати на 10 літрів води. А тут потрібно збільшити тільки саму воду до 10 літрів і йод з 20 крапель до 40 відповідно. Якщо будете використовувати шприць, то всього лише 1 мл йоду буде потрібно вилити вам на цей обсяг води. Молоко залишаємо в тій же кількості. Його буде досить, навіть на такий обсяг. Якщо у вас залишилися питання, то задавайте їх у коментарях. Кому сподобалося, поставте лайк і не забудьте поділитися цим відео з друзями. І обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю врожаю без хвороб і зустрінемось у наступному відео.